Як розмовляти з людьми, яких травмувала війна? Психологічний вишкіл для семінаристів відбувся 21 січня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах. Майбутніх священників вчили, як працювати з психологічними травмами. Тренінги для семінаристів проводять психологи-практики. Вони вчать майбутніх священників, чим є базові психологічні принципи роботи з людьми, які зазнали втрат, пережили насильство, були свідками травматичних подій або учасниками воєнних дій. Цей проект був створений для семінаристів і візантійського, і латинського обрядів і буде проведений в усіх католицьких семінаріях України. Його мета – підготовка майбутнього духовенства до душпастерського служіння людям, які постраждали від війни, як цивільним, так і військовим. Власне, що цей вишкіл відповів навіть на деякі питання наші, які ми мали в собі, і, власне, шукали цієї відповіді, знаходили її, але вона не була досить точною, яку ми почули зараз. Бо ми подивилися з різних сторін, бо це була розмова з психотерапевтом, нам зі сторони такої доктринальної показали це, наприклад, що є моральним злом, що не є. Навіть війшли в деякі деталі, бо щось ми знали поверхнево, тут зайшли трошки глибше. Вона, напевно, була така дуже інтимна, скажімо, бо тому що багато представили нам моментів таких, які ми не могли собі так дуже сильно усвідомити. Ми мали стичність з подіями, які були, але як вони насправді перебігають, як їх потрібно подолати, як їх можна вирішити, такої свідомості, напевно, не було. І тому дуже сильно запам'яталися, наприклад, моменти, коли пані психолог розказувала нам, як допомагати людям. Наприклад, у мене була така стичність, жінка втратила чоловіка на війні, і як їй допомогти? Так, ну, звичайно, сказати, що Бог є з нею, це є само собою, але що все буде добре, це не задовільняє її навіть на сьогоднішній день, але насамперед, мені здається, це буття з нею. Тобто, що я її підтримую словом, навіть тим, що задзвоню до неї, запитаюся, як вона. Перебути з нею цей біль, це було першим. А на сьогодні, скільки нам розказали під час цих конференцій, які ми вислухали, як можна їм допомогти, таким людям, які пережили насильство, які пережили втрату, особливо близьких людей. Основна мета – це була розповісти духовенству, як працює психологічна травма, як працює взагалі психічне здоров'я і як воно пов'язане з духовністю. Бо до духовенства прийде багато людей, які довіряють духовенству. І для того, аби духовенство було готове допомагати їм якісно, ми підвищуємо рівень їхньої освіченості. І вишколи вже відбулися в Івано-Франківську, в Дрогобичі. Сьогодні вони відбуваються тут, і ми маємо вже заплановані два наступні виїзди в Тернопіль і в Київ. І саме коли ми почали думати про наслідки війни, ми збагнули, що тут праці буде для багатьох людей, в тому числі і для духовенства, в тому числі і для церкви. Тому що ми, як священники, ми вже з тими питаннями зустрічаються. Люди приходять до сповіді, і люди говорять про те, що вони хочеш, не хочеш, але мають ненависть і відчувають ненависть до тих, які на нас нападають. Багато рідних і близьких є на війні. Це матері, які переживають за своїх дітей. Це є жінки, які втрачають своїх чоловіків. Це є діти, які втрачають своїх батьків. І вони вже з тими питаннями приходять і на розмови, і на духовний провід, і до сповіді, і як нам жити, як нам бути, як нам далі бути. І тому ми, власне, прийняли таке рішення, щоб залучитися підтримкою психотерапевтів, фахівців з морального богослов'я. Я, як душпастир, який мав нагоду також в свій час, ще в 2014 році провадити родини Героїв Небесної Сотні, щоб ділитися із семінаристами тим невеличким досвідом, який в нас вже десь є. Його вчення і саме вчення Святого Августина є основою західного вчення про брехню. Нічого. Сам Августин пише про себе, що він був втягнутий в кожну ситуацію, коли треба було збрехати,
треба теж врятувати таку жінку від насильства. І він каже так, і я це зробив. Але це було гріхом.